12.13 вище нуля, показує градусник Наталі Шулік, мешканки будинку 61 по вулиці Бульвар Гвардійський. З 24 січня така ситуація склалася ще в двох сусідніх будинках. Жінка каже, це вже не вперше. За її словами, про відключення опалення ніхто не попереджав. Нині поставити котел немає можливості, тож доводиться грітися газом. На місяць Наталя Шулік сплачує 5400 гривень за опалення та має субсидію близько 1000 гривень. Причина була така, що у нас не укладений договір з мережами на предмет того, ну, на предмет обслуговування тепломереж. Ну, попередження про це не було. Такі ситуації трапляються тут кожну зиму і не один раз. І таке питання не ставало, що не укладений у нас договір на обслуговування, нас не попереджали. Це буває у нас взимку 2-3 рази на цій трасі. Валентина Сазонова, котра мешкає в будинку номер 53 по цій же вулиці, каже, їм пропонують укласти договір на теплопостачання. Окрім цього, радять встановити власний опалювальний котел, але коштів на це у пенсіонерки немає. Всі ці дні жінка використовувала обігрівачі і газову плитку. Субсидії у жінки також немає. За газ сплачує 3500 гривень на місяць. Камін маленький, але вибиває світло, бо проводка слабенька. Навіть чайник не включиш. Я живу тут сама, такі ситуації тут не вперше. Але зараз на багато днів відключили теплопостачання. Нам зараз кажуть, мовляв, раз нам холодно, щоб ми встановлювали котли. Хто всередині зими нам встановлюватиме? Та й за що я його встановлю? У мене пенсія 2000 гривень. Я залежна від центрального опалення. Кажуть, наче якась труба лопнула по вулиці. Але у дворі у мене все нормально. Я ж не буду оплачувати незрозумілий ремонт вулиці. Така ж ситуація і в родині Віктора Кошиленка з будинку номер 65. Каже, зазвичай температура в хаті сягає 23 градусів вище нуля. А упродовж 5 днів будинок ледве прогрівався до 12. За опалення на місяць його родина сплачує 1800 гривень та має субсидію у розмірі 1200. У нас є такий майстер Дмитро Львович. Він сказав, що у нас порив на теплотрасі, але ремонтувати він не збирається, і ми повинні лагодити її за свої кошти, тобто наймати трактор, робочих. Бо, як виявилося, вони нас не обслуговують. Але нас про це ніхто не попереджав. Мені в диспетчерській за адресою Стававарів 1 пояснили, що начальник Вознесенівської тепломережі сказав не ставити наші будинки на обслуговування. І ми як зависли у повітрі. Ніхто не хоче нас обслуговувати. Ми всі ж пенсіонери. Кореспонденти Суспільного дзвонили майстру, на якого скаржиться Віктор Кошиленко, але той відмовився від коментарів і кинув слухавку. Сьогодні теплопостачання в цих будинках відновили після 13:00. За словами директора філіалу концерну «Міські теплові мережі» по Вознесенівському району Запоріжжя Ігоря Тихенького, причиною його відсутності була аварія на трубі. Але, як зазначив чоловік, мешканців будинків попереджали про відключення завчасно. Була сьогодні бригада. Десь близько о 1:30 вже відновили опалення. Нам сказали, що ми з 1 січня цього року на балансі Вознесенівського району. За ремонт ми нічого не платили, його оплатили за рахунок міських теплових мереж. Ще вчора Ігор Тихенький і наш майстер Дмитро Львович приїжджали, все подивилися, а сьогодні полагодили. Нам сказали, що цього року це востаннє роблять, влітку ми маємо звернутися до міської влади. У зв'язку з поривом на трубопроводах опалення між 53-м і 57-м будинками ми відключили опалення для будинків 61, 65 і 53. Жителів ми попереджали завчасно. Раніше власником цих мереж було підприємство «Коксохім», потім частина з них була передана на баланс міських теплових мереж. Там приватний сектор і більшість вже має автономне опалення. Тому у випадках аварій оплачую ремонт за власний кошт, власними силами. А ось деякі будинки, в тому числі про які ми говоримо, не відносяться до міських теплових мереж, тобто нині вони не знаходяться ні на чиєму балансі. Така ситуація тягнеться з 2000-х років. З мешканцями цих будинків укладені договори з нами на теплопостачання, але не на обслуговування мереж. Тобто у випадку аварії ми повинні вирішувати такі ситуації спільними зусиллями, бо ми не зобов'язані фінансувати ремонт, оскільки ця ділянка не на нашому балансі. Але цього разу ми полагодили все.
Ми домовилися з мешканцями, що цього опалювального сезону їх не кинемо і допоможемо. Але надалі вони повинні вирішити ситуацію самостійно, або встановити автономне опалення, або звернутися до міської влади, аби їхні ділянки зарахували на наш баланс чи якось вирішили це питання. Нині більш ніж 20 котеджів в цьому приватному секторі з таким опаленням залишилося 7 об'єктів. Там все приватна власність, тому всі мережі там обслуговуються власниками домоволодінь. Зараз ми з мешканцями ми ведемо роз'яснювальну роботу. Нині, за словами Ігоря Тихенького, філії також збираються звернутися до міської влади, аби остаточно вирішити, на чиєму балансі має бути ця ділянка. Також чоловік радить зробити це і місцевим мешканцям цих будинків, або ж встановити автономне опалення. За розвитком ситуації стежте у подальших випусках новин. Маргарита Галіч, Андрій Варйонов, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.